майно завжди має цільове призначення. Є певні обмеження щодо неможливості зміни цільового призначення на освітні, медичні, культурні і спортивні заклади. Ну, в нас в даному випадку від таких не продається, але якщо мова б йшла про який-то такий заклад, то там є дуже багато питань взагалі, що його зміни. Значить, закон загалом не обмежує цільове призначення на об'єкти, але воно вже ізначально закладено, якщо ми продаємо магазин колишній, так, то це магазин. Для потреб України достатньо не більше 10 мільйонів тонн зерна на рік усіх видів. І продовольчого зерна, і так званого фуражного, який йде на прокорм худобі. А найгірший, скажімо так, за останні 30 років урожаю у нас був у 1990 році, коли в нас зібрало всього 20 мільйонів тонн зерна. Тобто, скажімо, створити якісь там, що у нас не ситуація, за яких у нас там із-за погоди може трапитися дефіцит продовольчого зерна для внутрішнього споживання, вона, в принципі, ну, на даний момент поки що неможлива, на щастя. Тарасе, під час зйомок чоловік сам відкрито говорив нам про те, що облив жінку, вибачте, сечею. Чи за це передбачено адміністративну або якусь іншу відповідальність? Чи це залишається непокараним і поліція нічого не може вдіяти в таких випадках? Ну, дивіться, мені здається, що в даному випадку може мати місце склад адміністративного правопорушення дрібне хуліганство. Або навіть якщо в залежності від позиції правоохоронних органів і настійливості сусідів, до яких вчинили ці дії, можна говорити про кримінальну відповідальність за вчинення хуліганства. Тобто це дії, які вчинені з особливим цинізмом до іншої людини. Ми, журналісти, декілька днів назад, десь було 9 червня, були чи то Рибаковка, чи то Кобливо, ось вже бачили там білорусів, насправді. Білоруси вже приїжджали відпочивати.